Вітаю всіх телеглядачів. Це інформаційно-аналітична програма про нагальне на телеканалі «Центральний». З вами Анна Морозова. І сьогодні ми поговоримо про те, що Рада дозволила продаж землі через інтернет та аукціони. Ну а в другій частині поговоримо про те, що зараз все більше державних функцій, які вимагали походу в різні установи, можна зробити онлайн. Та чи вирішуються проблеми громадян? Я нагадаю, що прямий етер про нагальне можете дивитися не тільки з екранів телевізорів, а і в офіційній групі телеканалу «Центральний» у Фейсбуці. Там ви можете залишати ваші коментарі чи питання. Тож не перемикайте. І починаємо з теми продажу землі. І в студії програми «Про нагальне» наша перша гостя – це Ірина Прутка, експертка із земельних питань аналітичного центру «Зміст». Вітаю вас. Прошу, розкажіть більш детально, що сьогодні Рада прийняла, що це за проєкт такий, що він означає загалом, щоб ми змогли телеглядачі зрозуміти. Доброго вечора. Сьогодні, на мою думку, здійснено важливий крок в здійсненні земельної реформи. А саме Верховною Радою прийнято законопроект номер 2195 щодо внесення змін до деяких законодавчих актів щодо продажу земельних ділянок державної та комунальної власності, а також прав на них, зокрема оренди, суперфіції та емфітевзису, виключно на земельних торгах. Даний законопроект передбачає внесення суттєвих змін до порядку проведення земельних торгів, а саме після вступу даного законопроекту в законну силу земельні аукціони будуть проводитися виключно в електронній формі, що в першу чергу дозволить убезпечити всіх їх учасників від корупційних ризиків. Тобто подолання корупції – це основна мета, в принципі, того, що прийняли сьогодні у Верховній Раді. Можливо, визначити однією з основних мет. Так, так. Ну, і що передбачає закон, як там далі будуть проходити продажі, бо я розумію, це буде певна система, за якою надалі будуть працювати ті, хто хочуть придбати землю, виходить так? Так, відповідно до даного законопроекту введено ряд змін в порядок проведення аукціонів. По-перше, це те, що я вже сказала, проведення виключно в електронній формі на електронних майданчиках. По-друге, змінено в певній мірі підхід до проведення цих торгів. По-перше, збільшено суттєво гарантійний внесок, який вносять учасники земельних торгів. Якщо в нині діючому чинному законодавстві цей гарантійний внесок становить 5% від загальної суми лоту, то по новому законопроекту це буде 30% від загальної суми лоту. Щодо стартової ціни. Що стосується стартової ціни, також є нововведення. Стартова ціна щодо земель державної та комунальної форми власності не може бути меншою, ніж нормативно-грошова оцінка цих земельних ділянок. Ми всі пам'ятаємо, що нормативно-грошову оцінку земельних ділянок державної власності проведено за рахунок державних коштів вже всіх земельних ділянок, встановлено їхню нормативно-грошову оцінку. Також обмежено розмір земельних ділянок, які можуть право щодо яких може бути реалізовано на земельних торгах, ділянка може бути розміром не більше 20 гектар. Також суттєвим є зміна в тому, що за новим законопроектом один лот – це буде одна земельна ділянка. Пакетом, скажімо так, декілька земельних ділянок не можна буде продавати. Одна земельна ділянка, це мається на увазі один гектар? Масив. Один масив. Окремий, за який будуть окремий лот, так, да, це окремий масив. А можете просто пояснити оці норми по сумам, які ви назвали, що там з 5 до 30% було звищення? От простою мовою, навіщо? Це якась гарантія, можливо, так? Так. Гарантійний внесок – це гарантія. Значить, гарантійний внесок вносять всі учасники, які приймають участь в торгах, тим учасникам, які не визнані переможцями, цей гарантійний внесок повертається. А щодо переможця, тобто того, хто запропонував найвищу ціну, ця сума гарантійного внеску враховується в суму, яку він буде оплачувати як переможець. Ну, то певна гарантія того, що він справді заплатить, або хоча б такий момент продуманий. А на кому буде лежати от контроль за цією всією процедурою продаж через інтернет і ці аукціони? Хтось буде, скажімо так, вищий орган, можливо, так, який буде, якщо що, контролювати і відслідковувати якісь, можливо, незрозумілі дії, які будуть там відбуватися? Щодо контролю, ну, перш за все, електронна платформа, вона
убезпечує, скажімо так, від певних посторонніх впливів, це по-перше, це буде ну не дуже складніше, це в принципі повинно бути неможливо. По-друге, самі громадяни, які проживають на території України, вони зможуть контролювати, відслідковувати, кому продано право на земельну ділянку чи право оренди тим чи іншим органам місцевого самоврядування чи державної влади. Ця вся інформація буде в вільному доступі, оскільки будуть публікуватися і протоколи за результатами. Результатами проведення цих торгів також передбачається публікація самих договорів оренди та інформацію про сплату. Ну, фактично, тоді контроль на громаді, ну, можливо, там на журналістах, ще на тим, хто зацікавлений в тому чи іншому там взагалі продажу чи загалом в цій системі. Ну і виходить, що сама система так це ну умовно відокремлена від людини, тобто це так. Цілісна платформа, яка ну не залежить від людського фактора абсолютно. Так. Угу. А можуть бути певні якісь проблеми з початком, от саме з продажем землі, точніше в інтернеті на аукціонах, бо ми розуміємо. Це потрібно пройти, так можуть бути якісь негаразди, з якими доведеться зіштовхнутися, можливо, тільки на перших етапах. Ну, я вважаю, що єдина проблема, яка може бути в цьому випадку, це те, що сама система може бути дещо не готова до такого навантаження. Але, як ми бачимо, все швидко вирішується, тому, думаю, технічних проблем бути не повинно. Ну, і стартувати все безпосередньо має саме з 1 липня, так, ми розуміємо? Відповідно до законопроекту, який був прийнятий на минулому пленарному засіданні 2194, так, дійсно, мораторій на продаж земель – знімається з 1 липня 2021 року. Але наголошую, що він стосується виключно продажу для фізичних осіб. Ну і відповідно з 1 липня можна очікувати на аукціони. Так. І все те, що ми сьогодні з вами тільки теоретично проговорюємо в реалізації, це ми побачимо з 1 липня. Ну, сподіваємося, якщо цей законопроект буде підписано, і він вступив в дію, то все можливо. Ну, так, звичайно. Да. Обов'язково, щоб технічні всі питання. Елементи були пройдені цієї да. ланки, тільки тоді може початися повноцінна робота за цим законопроєктом. Можливо, ще щось хочете додати з того, що ми сьогодні не зачепили, з приводу того законопроєкту, який сьогодні прийняли в Верховній Раді, бо так це дуже швидко сьогодні з'явилася інформація, тому і відповідно взялися це обговорювати сьогодні, бо це дійсно важливе питання для всіх аграріїв, всіх, хто долучений хоч трохи до землі і до роботи з нею. Я вважаю, що цей законопроект є досить важливим в реалізації земельної реформи. Можливо, він ще не досить опрацьований, однак будемо ознайомлювати поступово щодо новацій, щодо нових запроваджень. Будемо працювати разом. Дуже дякую, що ви все прийшли буде. І пояснили ті моменти, які сьогодні буквально ось нещодавно з'явилися. Так? І нагадаю, що в студії програма «Про нагальне» з нами Ірина Путка, це експертка із земельних питань аналітичного центру «Зміст». І ми говорили про те, що Рада дозволила продаж землі через інтернет або аукціони. І поступово ми переходимо до наступної теми розмови – це державні функції саме в смартфоні у застосунку «Дія». І давайте спочатку подивимося сюжет журналістів «Центрального». У кінці квітня міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров анонсував, змінити реєстрацію місця проживання онлайн через портал «Дія» українці зможуть 17 травня. Якщо я хочу, наприклад, прописатися в іншої людини, то цій людині приходить сповіщення, що така людина, там Михайло Федоров, хоче прописатися і потрібно буде накласти електронний підпис, який ми також запускаємо 17 квітня в «Дії», і підтвердити, що я приймаю людину, яка ну приймає і цей запит на те, що ця людина хоче у мене прописатися. Тому, якщо ви орендуєте квартиру, ви зможете умовно ввести адресу, і власник квартири просто підпише електронним підписом в «Дії» або на порталі «Дія», і ви зможете прописатися. Мені здається, що ми взагалі побачимо дуже цікаву картину. Насправді побачимо, як в нас рухаються, проживають люди в країні, тому що сьогодні, я ще вам кажу статистику, вона катастрофічна. Зараз на порталі «Дія» з'явилась послуга реєстрації місця проживання. Проте доступна вона поки тільки у містах, у яких проводиться експериментальний проєкт. Це Харків, Вінниця, Луцьк, Київ, Рівне. У «Дії» можна подати заявку на реєстрацію місця проживання за адресою вашого майна або за адресою іншого майна за умови згоди власника, у тому числі з одночасним зняттям з попереднього місця проживання.
Для успішного подання заяви інформація про майно має бути розміщена в реєстрі нерухомого майна. Окрім випадку реєстрації місця проживання осіб віком від 14 до 18 років за адресою місця реєстрації батьків або одного з них. Воно не має перебувати в іпотеці або довірчій власності. Строк надання послуги – один робочий день. Вартість – 13 гривень 60 копійок, 40 гривень 80 копійок. Аби зареєструвати місце проживання онлайн, потрібно авторизуватися, якщо вже зареєстровані у кабінеті громадянина nadiya.gov.ua. Заповнити онлайн-форму заяви для отримання послуги. За необхідності отримати згоду власників житла. Підписати заяву електронним підписом. Сплатити адміністративний збір. Після формування заяви та одержання згоди власників житла за необхідності, її буде передано в обробку реєстратору відповідного органу місцевого самоврядування. І в студії програми «Про нагальне» з нами наш наступний гість – це Богдан Яненко, юрист. Добрий вечір. Добрий Спочатку вечір. З вами поговоримо про те, як зараз це все працює, ця система. Тому що дійсно зараз ми бачимо, багато функцій перекладають, скажімо так, в онлайн-площину. Але важливо зрозуміти, на якому етапі зараз все знаходиться, до того, поки там не запрацювали всі ті елементи, які поки що тільки, ну, не всі елементи працюють, ще в тестовому режимі щось ми розуміємо. Тож, яким чином регулюються ось ці от питання про місце проживання особи, а також зняття з місця реєстрації проживання. Ну, простіше кажучи, про прописку або випуску ми говоримо. Тож, яким чином наразі, поки там це все не перевели повноцінно в онлайн-площину застосунку Дія, як це відбувається на сьогодні в наших державних органах? Дякую вам за ваше запитання. Є закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання, а також є правила реєстрації осіб, які були затверджені Кабінетом міністрів України в 2016 році. І в першу чергу це ті нормативно-правові акти, у відповідності до яких відбувається реєстрація осіб, а також зняття з реєстрації як українців, так, до речі, і іноземців. Угу. Ну, це походи в центр надання адміністративних послуг, і саме вони забезпечують наразі ці функції, ці надають ці... Так, якщо ми говоримо про наше місто, по місту Полтаві, то, в принципі, я багато разів бував в центрі надання адміністративних послуг. Він знаходиться у нашому міськвиконкомі. Там працюють достатньо привітні, хороші спеціалісти, які в разі необхідності допоможуть вам. Ось, і, в принципі, не повинно виникнути ніяких проблем, якщо все відбувається у відповідності до тих законодавчих актів, які я вам вже сьогодні назвав. Тобто проблем можна не очікувати. Якщо ви дієте згідно закону, якщо ви надаєте всі документи, якщо ви надаєте всю необхідну інформацію з метою реєстрації особи, то не повинно виникати проблем. В принципі, під час того, коли ви надаєте всі документи для реєстрації, іншими словами, для прописки особи, то здійснюється попередня перевірка, скажімо так, співробітником ЦНАПу. Ось. І, як правило, на цій попередній перевірці виявляються, можливо, якісь недоліки. Якщо ці недоліки є, їх необхідно усувати. Ну, щось не так, можливо, з документами, так, можливо, так чогось можливо. Не вистачає. Але це все, насправді, дуже серйозне питання і перевіряється навіть, я кажу вам, без перебільшення, навіть кожна буква. Угу. А, до речі, ви говорили за іноземців. Як щодо реєстрації місця проживання саме іноземців? Це питання, насправді, дуже цікаве, і в тому числі тому, що це робота з іноземцями. Я хотів би вказати, що якщо, наприклад, працюючий іноземець має намір зареєструватися, а саме прописатися у нашому місті, а він це повинен зробити, то, знову ж таки, необхідно так само керуватися цими законодавчими актами, про які ми сьогодні говорили. Але досить часто так трапляється, що в цих самих іноземців, яких насправді в Україні багато, в тому числі і в нашому місті, зокрема, з вашого дозволу наведу інформацію, що я сам лише особисто, з точки зору юриспруденції, допоміг більш ніж 200 іноземцям
зареєструватися в нас в місті. То їх тисячі в нас насправді в області. І в принципі то ці питання також є дуже важливими як для іноземця, так і для власника житлового приміщення, який дозволяє в себе зареєструватися іноземцю. Але в іноземців часто не вистачає часу, щоб приїхати в цей же самий ЦНАП і провести всі необхідні процедури. Для цього можна все зробити іншим, більш, скажімо так, простим шляхом. Можна оформити довіреність на особу, бажано, щоб це був юрист. В цій довіреності повинні бути вказані, які ж він має повноваження, ця людина, стосовно реєстрації іноземця у нашому місті. І, безумовно, бажано вказати також, за якою адресою буде проведена ця реєстрація. Якщо все добре, якщо є така довіреність, то з'являється ця довірена особа, так само ж до міськвиконкому у ЦНАП, з'являється також власник житлового приміщення, і обидві сторони заповнюють всі необхідні документи. Наприклад, довірена особа повинна заповнити в інтересах іноземця відповідну заяву, згідно закону. Там зазначається прізвище, ім'я по батькові, іноземця, країна, з якої він... Певні дані, так, які потрібно внести. Дані там зазначаються, які необхідно документи. Внести. Так, погоджуюся з вами. Крім всього цього, необхідно надати деякі документи цього іноземця, а саме копію його паспорта, плюс посвідка, наприклад, на тимчасове проживання. Так само ви, як довірена особа, повинен мати також при собі паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, ну і, звичайно, необхідно сплатити адміністративний збір. В якому розмірі, я думаю, що краще з'явитися в ЦНАПі і запитати не тільки розмір, а й взяти реквізити, тому що можна сплатити, якісь там знайти реквізити в інтернеті, вони можуть бути неточними, тому краще з'явитися відповідно до працівників цього органу і попросити у них надати відповідні реквізити і також, щоб вони вказали, яку необхідно сплатити суму. Коли у вас є на руках ці всі документи, коли ви належним чином заповнили заяву, так само від себе свої дії повинен в даному випадку провести і власник житлового приміщення, в якому буде зареєстрований цей іноземець. Знову ж таки, власник житлового приміщення повинен надати паспорт, повинен надати реєстраційний номер облікової картки платника податків, повинен в письмовій формі підтверджує, не в усній, що він погоджується, а в письмовій формі підтвердити, що він погоджується, щоб така-то конкретна особа була зареєстрована у його житловому приміщенні. І, безумовно, необхідно надати також документи, які підтверджують, що ця фізична особа є власником цього житлового приміщення. Ну, певний набір документів також. Так. Свідоцтво про право власності, витяг, яким підтверджується право власності на нерухоме майно. І от коли ці всі документи в сукупності обидвома сторонами будуть надані, все буде належним чином оформлено. І, з моєї практики буквально день-два, і, в принципі, питання буде вирішено. Цей іноземець, який мав намір зареєструватися, він буде зареєстрований. Але, знову ж таки, я наголошую на тому, що все необхідно оформлювати правильно. Ну, і я так розумію, в принципі, така ж фактично процедура стосується і не іноземців, жителів України, але там, трохи інший пакет документів, Трохи інший пакет документів. Так, в нас саме найголовніше, щоб сторони дотримувалися положень цього закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Також правила, які я назвав, які були затверджені Кабінетом міністрів нашої країни. Якщо все у відповідності до положень цих нормативно-правових актів, тоді все повинно бути добре. А відмовити, до речі, можуть взагалі в прописці? Так, безумовно, можуть відмовити у реєстрації. І, в принципі, коли вже буде проводитися остаточна перевірка, будемо так говорити, поданих документів та інформації, якщо буде встановлено, що документи оформлено неналежним чином, що інформація подана недостовірна, або, наприклад, що якісь документи є недійсними, то, безумовно, може бути відмовлено.
і буде повернена особі ця його заява, і в письмовій формі повинні пояснити цю відмову, в зв'язку з чим відбулася дана відмова. Ну, в принципі, я ж вам кажу, що з практики, якщо все правильно оформлюєш, все добре, то не повинно бути проблем. А от з випискою можуть бути проблеми? Важче виписатися, чи, можливо, важче навпаки прописатися людині? З випискою, ну, я думаю, що багато хто чув, і думаю, що й ви, коли бувають дуже конфліктні ситуації між власниками житлових приміщень, а також особами, які прописані в цих житлових приміщеннях. Тобто раніше все було добре, люди жили мирно, все було чудово, потім стався якийсь випадковий конфлікт. І власник має, в принципі, моральне право зажадати від цих осіб, які зареєстровані, прописані в його житловому приміщенні, щоб вони знялися з реєстрації. І, в принципі, я вважаю, що це необхідно цю вимогу виконувати. Знову ж таки, цим законом, про який ми сьогодні говорили, передбачено зняття особи з реєстрації. Необхідно просто з'явитися, знову ж таки, в той же самий ЦНАП, написати відповідну заяву і все. І питань ніяких немає. Але, знову ж таки, якщо відкрити єдиний державний реєстр судових рішень, то можна знайти величезну кількість цих же рішень суду, в яких відбувається спір між власником житлового приміщення, а також особами, які в ньому зареєстровані, по тій простій причині, що ці особи не хочуть зніматися з реєстрації. Але у тих же самих власників можуть бути самі різні ситуації. Можливо, наприклад, вони хочуть продати своє житло, а ніхто в тебе його не купить, якщо там зареєстровані якісь інші особи. Так, тому в даному випадку, якщо не вдається врегулювати питання в мирний, цивілізований, позасудовий спосіб, доводиться звертатися з необхідною позовною заявою до суду. І тут уже керуватися потрібно не тільки положеннями закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання, також правилами, про які ми сьогодні говорили, також ще необхідно керуватися положеннями Конституції нашої країни, Житлового кодексу, Цивільного кодексу і, безумовно, Цивільного процесуального кодексу. Наголошую на Цивільному процесуальному кодексу, тому що це законодавчий акт, який безпосередньо регулює всі процесуальні моменти, які пов'язані з поданням позовної заяви і розглядом справи в суді, тому що це питання буде розглядати суд загальної юрисдикції, і Цивільний процесуальний кодекс є саме тим законодавчим актом, в рамках якого буде розглядатися це питання. Хотів би наголосити тут, що, безумовно, в більшості випадків суди стають на користь власників. Ну, принаймні, з моєї практики, суди стають на користь власників, адже Конституція захищає право власності особи. Ніхто не може бути обмежений у володінні чи користуванні своїм житлом. Ось, і найголовніша задача позивача, щоб всі необхідні документи для того, щоб був спір на користь позивача вирішений, необхідно, щоб всі необхідні документи були, знову ж таки, оформлені належним чином. Щоб у тебе в кінці кінців було рішення суду, у відповідності до якого право особи на користування житловим приміщенням, іншими словами, реєстрація була припинена, і тоді ти зможеш це саме судове рішення надати в орган реєстрації, і після того, коли ти надаш це рішення, то, безумовно, орган реєстрації здійснить всі дії, і після цього будуть ці особи зняті з реєстрації. Але я хочу ще наголосити на тому, що якщо, наприклад, у вашому житловому приміщенні зареєстровані і дорослі, і діти, наприклад, малолітні діти, то в даному випадку спір не буде розглядатися лише між цими сторонами. Необхідно також буде залучати орган опіки і піклування. І орган... Тут вже важче буде вся ситуація. Так, і орган опіки і піклування буде, скажімо так, надавати свій висновок. Ну, це ми вже говоримо, знаєте, про такі радикальні міри, вже до крайні. Але вони такі дуже часті. Міри, але тим не менш, дуже дякую, що ви прийшли, пояснили, яким зараз це все чином відбувається, тому що дійсно зараз поступово ось ці функції, зокрема, і простішою мовою прописка, зараз вже перемикається поступово вона в таку онлайн-площину в застосунок Дія, який переймає на себе зараз поступово функції держави. І ось таку функцію, якраз реєстрація, вона поступово зараз впроваджується.
поки що в чотирьох містах вона ще тестується, ця функція, ну а потім буде пізніше доступною на загал. І дуже дякую, що ви прийшли, долучилися. Нагадаю, що в студії програми про нагальне з нами Богдан Яненко, юрист. І я пропоную послухати ще коментар президента про функціонал застосунку «Дія». Раніше, щоб отримати низку дозволів, треба було платити хабарі. Були такі випадки. Зараз треба лише платити за інтернет. Раніше це 10 кабінетів, зараз один сайт. Раніше 50 довідок в чергах, зараз 3-4 кліки в смартфоні. Раніше тижні і місяці, зараз 10 чи 20 хвилин, щоб відкрити ФОП і ТОВ у режимі онлайн. І якщо минулого року бізнес онлайн відкривало лише 5% підприємців України, то зараз це 50%. Низка документів в смартфоні, можливість зареєструвати новонароджену дитинку в смартфоні, можливість змінити місце реєстрації в смартфоні. Все в смартфоні. Загалом запущено десятки онлайн-послуг, портал і додаток «Дія», якими користуються сьогодні вже понад 10 мільйонів громадян України. Приведення всіх державних послуг в онлайн знищить підґрунтя для неї посередництво і людський фактор. Комп'ютер не має друзів або кумів. Комп'ютер не бере хабарі, навіть в біткоїнах. Штучний інтелект може вивчити тисячу мов, але не розуміє слів «домовитись» або «порішати». Також сьогодні ми зшиваємо Україну по клаптиках. В державі є понад 300 реєстрів, які фактично не пов'язані між собою. Ми будуємо платформу якісних, захищених та об'єднаних реєстрів, по яким будуть бігати дані. Бігати дані, а не платники податків. Нагадаю телеглядачам, прямий етер про нагальне можете дивитися не тільки з екранів телевізорів, а і в офіційній групі телеканалу «Центральний» у Фейсбуці. Там ви можете залишати і ваші коментарі чи питання. І на зв'язку зі студією програми про нагальне з нами наш наступний гість – це Андрій Роговський, керівник громадської організації «Український народний контроль за діджиталізацію». Доброго вечора вам, пане Андрію. Говоримо про застосунок «Дія» і той функціонал, який, як ми бачимо і чуємо з різних анонсів, поступово закладають в цю платформу. Говорили трошки, от ми з попереднім спікером, про реєстрацію місця проживання людини. І ось від учора буквально в тестовому режимі в кількох місцях, в чотирьох містах України запровадили цю функцію. Ну, поки що дуже в широкому масштабі вона недоступна, але тим не менш дуже багато такого функціоналу зараз поступово прошивають в цей застосунок. І цікаво, як ви розцінюєте ось такий от перехід із фізичного, офлайнового в онлайн. Так, вітаю. Я буду розмовляти російською, так мені зручніше. Як я розцінюю? Я розцінюю все це тільки позитивно. Цифровізація – це велика сила, але, як і будь-яка сила, вона несе велику відповідальність. І те, що у нас переходять із аналогових носителів цифру, я тільки приветствую. Однак, є дуже велика і серйозна проблема. Наше законодательство не поспіває за швидкою діджиталізацією. Привожу простой пример с использованием той самой цифровой подписи. В онлайн-кабинете Минюста есть услуга «Регистрация гражданской организации». Это можно сделать с помощью цифровой подписи. Да, она работает не очень стабильно. Одна заявка, несмотря на то, что в компьютере все хранится и защищено, была утеряна. И об этом есть признание самих национальных систем связи. Это дочернее подразделение, которое отвечает за те самые реестры. Но нюанс в другом. Мне для моего института эмоционального интеллекта, это вторая гражданская организация, нужно зарегистрировать издательство для выпуска научного журнала. Для этого нужно зарегистрироваться в Министерстве телевидения и радиовещания. И по закону устав должен быть предоставлен исключительно заверен нотариусом. А кабинет, а Министерство юстиции на вопрос, как мне получить копию, которая была подписана цифровой подписью в
бумажном виде для того, чтобы заверить ответ, буквально никак. То есть получить можно копию у местного регистратора, но нотариусы не имеют права ее заверять. И вот такая коллизия, а на компьютерном языке цифровом это называется дедлок, когда у нас несколько сущностей входит в противоречие, которые заклинивают друг друга намертво, она может присутствовать не только в том случае, который произошел со мной. Она может присутствовать и в других видах нотариальных действий, которые связаны с той самой пропиской. Самое простое и самое ужасное, не дай бог, конечно, это завещание. Наличие прописки – это довольно весомый аргумент в наследстве. Если я ошибаюсь, меня может поправить любой юрист, но тем не менее, есть такая практика. И особенность цифровой подписи в том, что если мы этот документ распечатаем, на нем будет текст, на нем не будет ничего. Это будет простой текст. Подпись – это просто набор символов, которые присутствуют в самом файле, но они не печатаемы, их не видно. И если мы приносим такой документ, да, свидетельство, что оно было оформлено цифровой подписью нотариуса, нотариус задаст вопрос, а где, собственно, подпись? И вот тут могут возникнуть проблемы. Особенно, когда несколько претендентов на наследство, и то, что считалось одним из весомых аргументов в глазах нотариуса, не будет иметь такой весомости, потому что никак оно не подписано аналоговым образом. Вот та самая конверсия, которая у нас по устаревшему законодательству требуется для некоторых вещей, когда нужно перевести из цифры в аналог, она очень медленная, допотопная и несуразная. Взять хотя бы закон про выпуск образцов, когда издатель должен образец издания отправить в ряд фондов. У нас дремучий закон с 90-х годов, в котором максимум цифровизации – это запись информации на компакт-диск. То есть тот носитель, который уже всеми признан, что он не очень-то и долговечный, да, он со временем теряет своих качеств, вот это максимум цифровизации, который есть. При этом национальные стандарты очень красиво описывают то, что издание может быть электронным, сетевым электронным, локальным электронным, и все грамотно сделано. Но само законодательство, оно просто не поспевает. И вот та самая цифровизация, которая хорошо идет в дальнейшем, она может создать ряд определенных проблем, которые сейчас просто не очевидны. Ви, до речі, говорите про електронний підпис. Якраз буквально днями з'явилася якраз ж інформація про те, що така функція, вона доступна в застосунку Дія. Зараз з'являться відповідні картинки на екранах наших телеглядачів і глядачів в Фейсбуці, в прямої трансляції. Ось тако опублікували інформацію про те, як створити відповідно підпис в застосунку Дія, як це можна зробити, якщо у вас є смартфон, фон доступ до інтернету, і ви готові це все, в принципі, пророблювати, так, якщо вам взагалі ще й потрібна така функціонал. Тож ви говорите саме з цією функцією, є проблема, що зробити її можна, але потім реалізувати важче. Правильно я розумію? Да, привожу простой пример. Мне нужно было открыть банковский счет. Для того, чтобы открыть счет, мне нужно было принести в банк устав. Устав у меня подписан той самой цифровой подписью. Соответственно, при распечатке это пустой лист. Особый нюанс. Цифровые подписи, которыми было подписан устав, выданы самим Приватбанком. Я связался с менеджером, отправил ему, и, в общем, мне пришлось напрячь все свои умения со стороны IT, со стороны права, даже со стороны кибербезопасности, информационной безопасности, для того, чтобы добиться того, чтобы, наконец, мое обращение менеджера приняли, зарегистрировали. Но тут я могу сказать, что вот у меня был ряд препятствий на всем этом. Вот это единственное, кто более или менее сносно справился. Ну, я ще пропоную на невелику паузу зробити буквально нашу розмову, адже ми спілкувалися з полтавцями, запитували їх про те, загалом, як вони надають перевагу походу в державну установу, таким чином проробити всі ті важливі речі, можливо, так, які їм потрібно проробити, так, або ж навпаки, зробити це, якщо є така можливість, в онлайн-застосунку. Давайте ми послухаємо буквально коротенькі коментарі полтавців, а потім ми повернемося до розмови. Зараз є Дія, і зараз є дуже багато інших різних
платформ, де можна платити за комунальні і так далі. Ну, це зручно. Мені зручно. Що стосується, мабуть, людей, які вікові, мабуть, не так зручно, але є внуки, є діти. Можна домовитись, показати, допомогти. Це реально плюс. Це клас. Я за. Звісно, це дуже зручно. І по мірі можливості завжди користуюся. Да, ідея гарна. Я не признаю це. Мені здається, що це дуже гарна ідея. Я користуюся. Я комунальні послуги сплачую онлайн, тобто через певну систему певного банку. Але я думаю, що це буде певна проблема для людей старшого віку. Вони не тому, що вони не здатні, вони просто не вміють і не знають, як це робити, як сплатити, як звернутися. Мені здається, треба якусь чи освітню програму їм запропонувати, чи якісь курси, щоб людині пояснити. Їх треба посадити за комп'ютери, наприклад, і показати, в яку ячеєчку, в яку чаруночку треба нажимати, для того, щоб зрозуміти, що треба робити. Супер, коли все можна зробити онлайн і коли немає при цьому купи проблем, які нашаровуються, тих, яких би не було при очній явці. Тому що наші установи, в яких треба сходити, постояти у черзі, це просто кошмар. Я сьогодні дві черги вистояла, я знаю, про що я кажу. Нас всі людоньки проти корупції, але коли мене провели без черги, це не корупція. Корупція, якщо сусіда, а мене то добре. І черги в такому випадку розтягуються на години, і це жахливо. Коли ми маємо можливість сісти, натиснувши кілька клавіш, вирішити всі проблеми, це просто прекрасно. Думаю, що зручно. Ну, не всі ж привикли. Выкликай тому и не все могут освоить, поэтому может быть привычнее, как было. Так, зручно. Я живу з бабусею, тому нам актуально, щоб вона нікуди не ходила, не було ризиків зараження, скажімо так. Ми все робимо онлайн, але в деяких сайтах незручний інтерфейс. Поки розберешся, що вони від тебе хочуть і куди його вводити, дуже складно. Було б добре, якби на таких сайтах було якесь керівництво щодо того, як ними користуватися, і щоб інтерфейс був максимально простий. Ну, ось такі коментарі отримали від полтавців. Загалом ми розуміємо, що є попит на будь-які онлайн-функції, коли можна уникнути чи то черг, чи то контактів, чи то розмов. Тим не менш, є такий запит у людей, щоб піти і зробити все швидше, коротше, скориставшись чи телефоном, чи ноутбуком, можливо. А чи можемо ми говорити про певну цифрову безпеку, так, своїх особистих даних, я маю на увазі, саме у застосунку Дія, про нього мова. І він передбачає, бо він же ж перебирає на себе функції держави, а в цьому застосунку, фактично вся персональна інформація схована і зберігається про людину. Тож, чи можемо ми говорити про цифрову безпеку? На самом деле не факт, что именно в нем все сохраняется. Возможно, это просто интерфейс, а информация переходит куда-то на удаленное хранилище, где собирается, собственно, вся так называемая бигдата. Это информация о том, какие персональные данные есть у человека, с чем он связан и так далее. То есть, имея доступ к такой бигдате, можно делать очень интересные запросы, например, проанализировав, найти, сколько данный мужчина потратил денег на свою любовницу. Да, это я, конечно, шучу, но тем не менее, факт остается фактом. Само наличие такой бигдаты – это очень большая сила. И недаром все крупные корпорации типа Facebook, да, которые связаны именно с наличием такой бигдаты, они весьма солидные, состоятельные, и их ценность в той самой бигдате. Имея доступ к бигдате, можно не просто предсказывать поведение человека, но и в какой-то мере манипулировать им, предоставлять ему нужную информацию, нужную сводку и так далее. К примеру, если человек заходит на какой-то сайт и доступ к такой информации этот сайт имеет, то ему могут быть показаны те вещи, на которые он бурно реагирует, и в том виде, чтобы сформировать у него определенный дискурс. Однако, что касается самой безопасности, то тут еще есть такая практика, да, как примеры соседних стран. В частности, по биометрике, да, то есть для того, чтобы получить подпись, достаточно провести биометрию, посмотреть в камеру лицом, и можно получить подпись. Ну, примерно так декларируют средства массовой информации то, как планируют выдавать эту подпись. Так вот, не так давно в Китае с помощью взлома
той самой биометрии по технологии Deepfake, когда на лицо одного человека с помощью компьютерных технологий надевается лицо совсем другого человека, был взлом и похищено денег путем выдачи кредитов на ни о чем не подозревающих людей с использованием того самого Deepfake более чем 70 миллионов. То есть злоумышленник берет чье-то лицо, да, можно по фотографии, довольно качественный, натягивает его, словно фантомас, маску, но только через использование цифровых технологий, затем смотрит приветливо в экран смартфона и получает доступ к чужим данным. Такое тоже исключить нельзя. Ну, цікава ваша думка, бо про це дуже багато пишуть і в міністерстві цифри, і багато насправді людей, які пов'язані з дією і подібними процесами, що таким чином цей застосунок він може знищити бюрократію та й корупцію загалом. От чи дійсно діджиталізація може повпливати на ось такі дві сфери, на такі два пункти? Однозначно нет. В том виде, в котором она есть сейчас, это масса костылей и подпорок. Взять хотя бы борьбу с очередями. Диджитализация очень сложный механизм использует для того, чтобы с помощью цифровых услуг, реестров что-то сделать. Хотя это можно реализовать намного проще. Причем настолько просто, что это будет доступно большинству слоев населения безо всякого специального обучения и просвещения. Есть такая вещь, как электронная очередь и бронирование. Достаточно разместить какой-нибудь QR-код возле учреждения, на который навести камеру. В смартфоне высветится возможное время приема. Мы его отвечаем. И спокойно идем дальше по своим делам. А когда накануне нам нужно прийти и получить ту или иную услугу, нам приходит обычная смс-ка, либо раздается звонок робота, который вежливо напоминает о том, что у нас забронировано посещение этого учреждения, и если мы желаем посетить, то мы его подтверждаем. Если нет, то бронь с нас снимается. А что касается, ну, такой вещи, как прописки, то это даже просто стыдно. Это наследие советской системы, это очень постыдная вещь, вместо того, чтобы от нее избавляться, ее пытаются цифровизировать. Так что в этом виде, в котором она существует, да, очереди уменьшатся, несомненно, но это лишь попытка залатать дыру, а не устранить проблемы. Наостанок хотіла б запитати, чи присутня все ж таки оця бігатня по кабінетам в будь-якому випадку, якщо потрібно там щось проробити, попри те, що є дія і є там певний функціонал, чи то прописка, чи то оформлення ФОПа, чи то ще щось, чи дозволяється застосунок уникнути безпосереднього контакту з державним органом, чи все ж таки без контакту ніяк? Это очень хороший вопрос. Что ж, могу привести пример. Он не совсем связан с DSID, но тоже связан с диджитализацией. А именно с такой удобной вещью, которую, кстати, хвалили опрашиваемые, как передача счетчиков за коммунальные услуги через смартфон. Мы не ходим по кабинетам, мы удобно фотографируем счетчик, передаем показания, вроде все нормально. А потом раздается звонок, и нам говорят, что у нас огромная задолженность. Почему? Как? Мы же все передавали. А нет, нам говорят, вы ничего не передавали. Ну как же так? Вот же я вводил. Нет, вы ничего не вводили. Когда человек ходит по кабинетам, у него остается некий след в виде подписи о том, что он в ту самую коммунальную книжку, да, что-то заполнил, где-то расписал и может предъявить. В том виде, в котором есть цифровизация, когда мы что-то передаем, но не получаем ничего в ответ, это может быть намного хуже, нежели беготня по инстанциям. Хотя, казалось бы, всего-навсего нужно сделать некий цифровой талон. Да? Когда мы в кассе что-то оплачиваем, нам выдается квитанция, можно было бы сделать точно такое же цифровое свидетельство, сертификат, что-то, что сохраняется, и свидетельствует о том, что это действие было совершено, и мы можем это доказать в случае утери этой информации в каком-либо из реестров. О том, как ведутся в реестры, я уже показывал, что там происходит, и думаю, без комментариев. І дуже дякую, що ви долучилися, змогли з нами поговорити, бо дійсно дуже багато функціоналу поступово перекладають в онлайн площину, так, і намагаються
таким чином зменшити певні процеси безпосередньо в кабінетах і в державних органах. Я дякую знову ж таки, що ви долучилися з нами поговорили. І для телеглядачів нагадаю, що на зв'язку зі студією програми «Про нагальне» з нами Андрій Роговський, це керівник громадської організації «Український народний контроль за діджиталізацією». І ми говорили про державні функції в смартфоні. На цьому ми завершуємо. Нагадаю, це була інформаційно-аналітична програма «Про нагальне». Я її ведуча Анна Морозова. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і побачимося в наступних ефірах.